Звернення до президента і Держдепу США щодо ситуації навколо політв'язня Олега Сенцова готує група сенаторів Сполучених Штатів. Про це напередодні повідомив посол України у США Валерій Чалий. За його словами, в документі йтиметься не просто про необхідність посилення тиску на Росію, а про визначення чіткої і гострої позиції. Нагадаю, український режисер незаконно засуджений в Росії, голодує вже 101-й день. За словами його адвоката Дмитра Дінзе, стан бранця близький до критичного.